лыжу. Питался около полутора месяцев. Было такое, что орехами и виноградом. Я пью, я не напиваюсь. Я пью с утра до вечера. Їм не потрібно не на роботу ходити, їм не потрібно когось в дитячий садок собирати. 60% опинилися в цій ситуації саме через алкоголізм. Папа живе з новою жінкою, зі мною общатися не хоче. Так що бабуля в 2010-му померла, а зараз в мене одне бажання. Заработать много денег и купить квартиру. Меня из детского дома отправили. Мой отчим меня изнасиловал, матушка бухала, она умерла от цирроза печени. Все начинается с детства. Основная проблема в том, что людина не є соціалізованою. Пока я не выпью, мне тошно заглядывать этот контейнер. За даними Міністерства соціальної політики, у 19-му році в Україні налічувалось близько 33 тисяч безпритульних, із яких 22 тисячі перебували на обліку. Але вже через рік волонтери нарахували близько 200 тисяч таких осіб, про що свідчать дані журналістських розслідувань. Тож тема досить глибока. Просто тема наша знімальна група кілька днів була поруч з безхатьками, аби дізнатись, як виживають люди без даху над головою. Я сперва. С утра, конечно, иду, похмеляюсь с лиганца, потому что надо бензина заправить, иначе сюда идти незачем. Это лотерея, в общем-то. Как успеешь, кто успеешь. Ну и приходится гонять не местных, так сказать. Потому что, ну, местных-то я всех знаю, да и меня, в общем-то, тоже. Когда я попал в аварию, пришлось переехать к ним. Потому что младшие братья рассосались, а там трешка. Мы с ними не сошлись, пришлось продать, купить мне дачу, но жена с ребенком не захотела жить на даче, так только отдыхали у меня лето, все. И тогда я еще работал. И потом я попал во вторую аварию на велосипеде. Естественно, в нетрезвом виде, мне разорвало ногу нахрен. Ну, я вам покажу. Разорвало вот таким образом. Ой, бля. Здесь было два открытых перелома, это все раздроблено полностью. Это она потом срослась вот здесь вот криво. Я на натяжении пролежал. И у меня нога вылетела, неправильно сросшаяся. И там я уже понял, что дачу надо продавать. Дачу я продал за гораздо меньше, чем купил. Ну, в долларовом эквиваленте. Деньги прожил и вылетел на улицу. Жил я здесь, на Ковалевке, в 17-м доме. Тогда была еще Октябрьская революция. Но там я был лишним ребенком в семье. И после того, как пришел с армии, снимал квартиры, там отчим, их дети и так далее, трешка. Просыпаемся, продираем глаза, ищем все интересное. Потому что выбрасываются продукты, косметика зачастую, вон сегодня, лаки, вещи, которые надо людям на самом деле. Выжил, питался около полутора месяцев, было такое, что орехами и виноградом. Проживая на улице, невозможно не употреблять алкоголь. Я пью, я не напиваюсь. Я пью с утра до вечера. Но, как вы видите, пьяным меня сейчас, в принципе, не назовешь. Половина пачки, когда я зайду на Босфор, разлетится сразу. Потому что я поугощаю людей, которые и мне не жадничают. С этого я что-то налью, что-то выпью сам и оставлю что-то про запас. Таким образом. Здесь широкий ассортимент товаров. Да, когда меня спрашивают, а где ты это взял, я говорю, это не мусорка, это распродажа. Если вовремя успел, то что-то поднимается. Поднимается консервация, причем весьма недурственная. Поднимаются крупы, разнообразные. Поднимается, тут поднимается, он среди ночи, двое, я пришел уже 11:30 спать вон туда. Двое тут, не бомжи, есть у них жилье. Поднимают прямо у меня с подноса, жаба давила полночи. Ноутбук! Идрит Мадрид, в коробке, блядь, со всей хуй. Ёлки-палки! Речь. А в туалет не придется. Вот посуда есть. Здесь ковалевский туалет бесплатный. У меня есть очень много хороших знакомых, которые я не навязываюсь. Ну, не засиживаюсь долго. Но зовут купаться, переночевать как-то там. Меня знает вся ковалевка. И я основной валютой для себя определил, и это знают люди, считаю, да.
четверту зиму. Чего на улице? Теплотрасса. Теплотрасса длинная. Вот там люки, батареи вот такие. У меня, скорее всего, излишек на самом деле. А, ну, уличная жизнь заставляет пить, да. Потому что, пока я не выпью, мне тошно заглядывать этот контейнер. Вы понимаете, о чем речь? А это как бы анестезия психологическая. Я туда не пойду. Первый раз городской притулок я пошел на... было Тельмана Ольги Телиги. Там общая штука. И там был с белевыми вшами. Я подхватил эту дрянь. Хорошо, что у меня была сменная одежда, потому что эта гадость распространяется весьма быстро. Я когда это увидел, я оттуда ушел. Да и в принципе, я уже настолько привык к уличной жизни, что у меня нету женщин. Я бы смог и работать, и снимать квартиру, если бы была женщина. Тарелки, шампунь, чашки, мочалка. С дома ушел, сюда пришел, мы приняли, все нормально, все хорошо. Мне тут не нравится. Тут порядок всегда. Есть, можно приготовить, постираться, покупаться. Папа живет с новой женщиной, со мной общаться не хочет. Так что? Бабуля в 2010-м померла. В 6 часов подъем, уборка, кто куда, кто на работу, кто так. Ну а я тут, бывает, тут сижу, а бывает и прогуливаюсь до часа по городу. Вертаюсь и есть, и говорю им. А бывает, на работу хожу. Я в грузчике орехов, на орехи хожу. Выгружаем, принимаем, отправляем. Мне сейчас сумно, тяжело, сердце болит. Ехала в Польшу в автобусе, машина влетела, авария. Врачи давали 5% жизни. Позавчера похорон. А сейчас у меня одно бажання, чтобы заработать много денег и купить квартиру. У нас за весь період перебуває на вуліку близько 800 осіб. Але ж знову таки скажу по статистиці, що з цих 800 осіб 51% не є мешканцями міста Кропивницького. Тобто це мігранти, які приїжджають. Ну, з них мігрантів це 51%, з них візьмемо відсотків 80% – це мешканці області. Це будемо зустрічати вже сьому зиму, саме в цьому приміщенні. Прожило десь близько 500 осіб. То з цих 500 осіб десь повернулись до нас повторно 30%. 70% вони не каже про те, що вони не приходять, те, що їм не сподобалось, а те, що вони почали свій, як кажуть, процес тут ресоціалізації, повернулись до суспільства, побачили, що ми робимо їм такі умови, щоб вони побачили, що це можна не десь в люки ночувати, там, я не знаю, на якійсь задвижці, це, а прийти в чисту постіль, яку вони, до речі, у нас є пральні машинки, які вони самі можуть попрати, вони можуть одяг випрати. Що це спілкування з людьми, що це перегляд телепередач, що це приїжджають волонтери, які з ними проводять заходи, що це геть друге життя, яке... Ну, трішки потрібно до цього стремитися. Головне, щоб особа не перебувала в стані алкогольного, наркотичного, токсичного сп'яніння. Ну і зрозуміло, щоб рухова активність її давала можливість доглядати за собою, готувати їжу, тому що ми надаємо весь спектр послуг, окрім харчування. Чому це так? Тому що це було з самого початку запропоновано, щоб особи спонукати їх до праці. Доброго дня. Собираю брух. Бутилочки, баночки, скоробаночки,
жебешки, бумажки, металлолом. Когда повезет, а везет не часто. Может, покушать купляю и другим помою, кому надо. Тоже просили дать денег, знаю. Но иногда бывает, захожу и выпиваю. На улице как-то не очень хорошо жить. Просто выпала с окна мой муж. Изменял мне. Я увидела это. Поругались. Научились нам 8. Вылетело. На балкон там. Лезла одеться. Одежду себе доставать. Было холодно на улице. Промуга деревянная и пластмассовая, с одной стороны окно. Пластмассовая деревянная садка. И полезла и улетела. Приземлилась на машину. Да, 2 месяца была в коме. В итоге с меня еще хотели денег снять, чтобы страховка у машины была. То есть я подрала, поругалась со своим мужем, малеванным Денисом Георгиевичем, облэнерго. Разошлись. Переехала на дачу жить, забрала документы, переехала на дачу жить. Горела дача, загорели документы, осталась нигде. Меня из детского дома отправили в 3 годика, изнасиловали. Нас забрали с детского дома только для того, чтобы получить квартиру. У них была 1 комната, там 2 комнаты, а там на Короленко 38, квартира 29 была. Мой отчим меня изнасиловал, матушка бухала, она умерла от цирроза печени, а он упал с 3-го этажа и разбился. Падал 3 раза, на 3-й все. Основна проблема в тому, що... Не проблема, питання в тому, що людина не є соціалізованою. Що мається на увазі? Якщо дитина може не ходити в садочок, да, тобто не навчилася в той момент, коли це потрібно, відстоювати свої права на іграшку на той момент, спілкуватися, вирішувати якісь конфлікти. Потім, можливо, дитина підросла, не ходила або погано ходила в школу. Це питання до батьків, так, або до опікунів, які займалися дитиною. Школа також вчить не тільки якимось наукам, а й соціалізовує людину, включає її в суспільство. Потім з цих діточок, на жаль, виростають дорослі, які не можуть знайти себе в суспільстві. Найголовніша фішечка цього – вони відчувають себе одинокими, начебто і люди навколо них. Але соціальні контакти не налагоджені. Немає таких друзів, не собутильників, а друзів. Коли людина вже є залежна від алкоголю, взагалі будь-яка залежність, вона виходить на перше місце. По-перше, на фізіологічному рівні руйнується мозок. Потрошечку, так, він має можливість відновлюватись, да? Але мозок руйнується. І коли мозок руйнується, в першу чергу йде руйнація кори головного мозку, яка відповідає за контроль. А вже така серединка головного мозку відповідає за наші інстинкти, за поведінку. І коли людина залежна від алкоголю чи наркотиків, в неї більш інстинктивна поведінка, і на перший план виходить не їжа, не житло, не якісь там соціальні бажання, а виходить алкоголь. І де знайти нову дозу, де знайти чарку, де випити? Вихід із сталого життя, яке було, да, життя без хатька, є дуже складним. Круто, коли допомагають, але коли допомога припиняється, людина не має моральних сил і змоги продовжувати це. Так, вона бачила, що є круто, але легше йти по тому сценарію, який вона має по життю. Це може бути сценарій, який ще від батьків передався. Да? Тобто простіше випити, ніж намагатися спілкуватися з людиною, вирішити конфлікт з родичами, наприклад, так? Ніж іти на роботу. Простіше випити і лежати. Це значно простіше. Тому люди йдуть, на жаль, по тому колу, якщо вони не мають підтримки. У
видели? Это ситуация с 11 лет. Как это вышло? Спецшкола. Мать развели на квартиру. Я вышел с малолетки. Меня обратно закрыли. И туда пошло и поехало. Так я на улице. Та хочется хорошей, спокойной жизни. Не можна ніколи ставити на людині крапку. Допомогти цим людям можливо, але це дуже-дуже великий труд і це тільки індивідуальна робота. Дуже важко, погодьтеся, приставити до кожного безхатька волонтера, який готовий витрачати свій час і зусилля в пошуку грошей, да, там, в пошуку житла, в пошуку психолога, який працюватиме з дитячими травмами, з налагодженням якихось стосунків у суспільстві. І найголовніше там нарколога, бо це найчастіше питання, погодьтеся, да, нарколога, який буде лікувати від алкоголізму, це все ресурс людей часовий, це фізичний ресурс, це грошовий ресурс. Навряд чи це можливо реалізувати. Але в цілому, так, це можливо. І це дуже велика праця. Довго тривала. Я скажу одну. Некоторим хочеться бухати, але тут бухати не можна. Я от не п'ю, і мені легше чого-то. Есть выпить? Предлагают. Говорю, не, не пьющий. А некоторые бухать хотят, то остаются на воле. Чтобы алкоголя вообще в продаже не было. Больше людям, если они не хотят умереть на улице, то хай думають головою. Аби скоротити кількість безхатченків, з 2008 року в Фінляндії запрацювала національна програма «Housing First». Будь-який безхатченко може отримати від держави недороге житло. Завдяки цій ініціативі вилучених безхатченків в країні практично не залишилось. А ми тим часом будемо чекати, коли наша держава все ж таки оговтається від війни та зробить висновки після роботи із переселенцями. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк. Спеціально для CBN.